Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Зима близько, а з нею і новий етап протистояння російській навалі. Україна закликає Європу діяти спільним фронтом і підтримує наших балтійських союзників та Польщу, які точно знають, як протидіяти енергетичному шантажу Москви. Чи готовий Євросоюз і далі тиснути на агресора? А ще про дивом уцілілих під час ранкового ракетного обстрілу Запоріжжя і про криваві наслідки російських атак у Херсоні. Дивіться хроніку подій 275-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Роззброїти Росію енергетично. Європа вже зменшила залежність від кривавих енергоносіїв, але ця залежність має зникнути повністю. Про це під час міжнародного саміту у Литві говорив президент Володимир Зеленський. Каже, що пропозиція країн Балтії та Польщі обмежити ціни на нафту до $30 за барель захистить Європу від кремлівського енергошантажу. А ще наголошував, що найперше Європа допомагає не Україні у протистоянні з ворогом, а самій Європі, яка опирається путінській агресії. Ми маємо пройти цю зиму. Зиму, яку усі будуть згадувати. Маємо зробити все, щоб ми згадували її не тим, чим вона нам усім загрожувала, а тим, що ми змогли зробити, щоб захиститись від цієї загрози. І саме для цього нам потрібно чітко розуміти ідею Європи. Дуже важливо єдиною Європи. України немає окремо від Європи, так само, як і Польщі, Німеччини чи Франції немає окремо від європейської родини, каже Зеленський. Чи подолаємо ми всі разом шлях війни і перемоги? У Євросоюзі переконані, що вороття до імперського, радянського минулого більше не буде. Росія намагається повернути нас назад у часі, але ті, хто боровся за свободу, не приймуть рабства потворного минулого. Європейський Союз і наші країни-членкині вже підтримали Україну майже 20 мільярдами євро. Це без урахування нашої військової допомоги. Литва є другим у світі донором гуманітарної допомоги Україні. Така маленька країна, як ваша, дає чудовий приклад для всього нашого Союзу. Ми дуже вдячні за це. Ми і надалі будемо поруч з Україною, тому що українці борються за надію на краще майбутнє, європейське майбутнє. Поки політики та дипломати будують перемогу на міжнародних майданчиках, Збройні сили виборюють перемогу на полі бою. За минулу добу ліквідовано ще понад 400 окупантів, знищено ще 1 танк та 5 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 2 одиниці спецтехніки, підбито ще 6 ворожих безпілотників. Поки ворога нищать на полі бою, він укотре б'є по цивільній інфраструктурі. Зранку 2 ракети С-300 вдарили по околицях Запоріжжя. Під вогнем Кушугумська громада, станція, де обслуговували аграрну техніку. Трагедії дивом не сталося. На місці були 15 працівників, які саме мали вийти на робочі місця. Підприємство таке достатньо сильне підприємство, яке дає майже 30% доходу селищного бюджету. Тому таке горе спіткало. Чудо, що люди вижили. Вони якраз переодівалися в кімнаті, і в кімнаті вилетіли вікна, там людей не зацепило, слава Богу. Але ворогу вдається поцілити мирних жителів сусідньої Херсонщини. За минулу добу в місті та області щонайменше 10 людей загинули, понад півсотні поранені. У військовій адміністрації повідомляють, у Херсоні ворог найбільш масово обстрілював райони Таврійський та Житлоселище. Росіяни гатять хаотично, особливо не обираючи цілі. Під вогнем і приватні і багатоквартирні будинки. 5-й этаж вроде не зацепил. А там зайти нельзя? Да спокойно. Там дым такой ядучий, я не могу туда пойти. Домой шел, я на рядышком живу. Николаевское шоссе, возле Европорта. Просто возвращался домой. Еще надо? Мины, потому что свистело. И были такие, как искры.
Много искр было. Как фейерверк. Не лише міни. Ворог активно використовує і ствольну, і реактивну артилерію. А на місці обстрілів можна знайти і крихітні металеві дротики, якими начинені ворожі снаряди. Врятувати людину після такого влучання вкрай важко, зізнаються медики. Голочка заходить в тіло і псує внутрішні органи, і цим вона дуже небезпечна, бо не можна ідентифікувати зразу. Внутрішня кровотеча і людина помирає. Після кожної ночі настає день і огляди місць ворожих прильотів. Щоб убезпечити людей, херсонців закликають перечекати бойові дії у безпечніших регіонах і скористатися безплатною евакуацією. Влада водночас уже вивозить пацієнтів херсонських лікарень. Їх лікуватимуть у Миколаєві та Одесі. Ті ж містяни, які все ж вирішили залишитися, кажуть, що попри страх підступних російських атак, Херсон був і залишиться нескореним ворогу. Страшная война. Такой не было никогда ни у кого. Хужого не было, чем Россия. За Россию никого хужого немає. Братья, сестры, Херсон он хотел взять. Никогда, никогда, ни за что. Мы тут поляжем, но никогда не отдадим. Будут темные окна. Ничего, нехай будут темные окна. Но в Россию никогда, никогда. Что там нам делать? Это на поколение, вы понимаете? Ненависть на поколение. Ненависть має інший вимір – бажання знищити кожного непроханого окупанта. Поки ворог цілить цивільних, Збройні сили методично нищать російські позиції по той бік Дніпра. Без аеророзвідки тут нікуди. Як і без сучасної зброї, яка, на відміну від озброєння загарбників, б'є точно в ціль. Противник зайняв передові позиції на лівому березі, виставив СПшки з мінометами, з сапогами. Зараз будемо їх відпрацьовувати. Мы не работаем или можно работать? Работайте зараз. Вони откорректирують сапог і вислали одразу. А заждем! Оно четко над домом, я так понимаю, идет. Олексій Пасак, 5 канал.